Фізичними вправами ми займаємось під час так званого, називаємо його відпочинком. Да, похоже, ничего нету. Сейчас бы показали, да? Есть скакалка, я на скакалке прыгаю. Там гантели есть минимально. Плюс... Я гирю с собой вожу постоянно, 16 килограмм. Там да. Зеленый на входе стоит. На позиции? А? На позиции? Ну, вообще тягаю с ней, все время. Только есть возможность. Це правда, да. Гиря укріпляє. Ми йому кажемо, візьми бика краще, а він там мене гіря, мені треба тренуватися. Укрепляет все мышцы практически. Чтобы не болела спина от тяжелого броника. Надо заниматься спортом. А зараз я граю в игру на телефоне. Називається Magic Survival. Про мага, який ходить і вбиває ворогів. Чим ми ще займаємося? Бо просто блискавка, швидко приймає рішення, швидко працює, швидко. В нього взагалі багато дуже татуювань. Всі руки тут, на тілі, на обличчі. Це не автомерика, це то було. Дуже багато всього з різних періодів його життя. Були якісь і жінки, там з котами, якісь написи, і щось пов'язане з музикою. Дуже багато було з музикою пов'язано, барабани там були. Потім з екологією цей знак переробки в нього був, я пам'ятаю. Багато всього, багато. Деякі друзі, які вчились татуювати, наприклад, просто він предоставляв своє тіло, як каже, можеш мені попробувати, бо в нього і так багато всього. І просто робив. Да. Він це любив. Останнє це він набив автомат, по-моєму, в Харкові, коли він був все останнього. Молній він завжди був, дуже не такий, як всі. Весь час щось шукав, десь шукав там правду, десь шукав, як це має бути. Весь час він хотів бути корисним. Саме для цього він і на курси один раз і другий раз їздив по тактичній медицині, займався тими ж дронами. Так, він був дійсно такий маленька блискавка. Молния. Понятно. Академию. Там адвокаты будуть нам об'ясняти. Адвокати? Да. Це не Вася буде нам щось пояснювати? Ні, буде батальйонний юрист. Будете об'ясняти нам наші права і обов'язки. Більше обов'язки, скоріше. Кому інтересні наші права. Вони тільки знають, що ми їх повинні, а то, що вони... Вони не знають. Десь тупо ходити, мовчати і слухати. Сказали, що робити. У нього був позивний «Молнія», а я його перший назвав «Блискавка». Хоч Ланц говорить, що він назвав, це я ревную. Я його перший назвав, тому що ми йшли рукопашним боєм займатися, а він трошки розбирався в цьому. То я говорю, ти в мене будеш блискавка. А тут війна. Дивіться, як лушперить. Оце, до речі, блискавка – це його робота. Дрончиком оце він все давав інформацію. Першим йти, він нам давав інформацію. Ми знали, куди йти, де вони лежать.
Він завжди казав посміхатись і завжди посміхався, і в нього такий сміх заразний був. Хе-хе-хе, отаке, типу, заразний. І я сміявся з його сміха, а не з шутки. Cheers! Будьмо! Слава Україні! Героям слава! Cold brew. The taste of freedom. Yeah. Мені сказав Ланс, Микола, побратим його. І він мені подзвонив ввечері 9 числа. І по телефону спитав, як я. Я сказала, що більш-менш нормально. Він сказав, не знаю, як тобі сказати, але Андрій загинув. Олії чи щось таке. Кімчі купив в інтернеті. Нормальная тема. Да? Да. Сейчас попробую. Мне сам Кимчи говорил. Что нормально. Кімчі ін? Да, он нормальную Лич. тему делает. Ні, так в мене немає дам, то як нафіга ти? Два карамель. Можу гадувати, можеш балбес такой. Какой балбес. Я уже сказал, что нет двойки, кто тебе теперь поверит? Я не понял прикола. Ну нема двойки, да, кажеш, а ну окей, підтримаю, знаєш. Ну і кажеш, що це все, нет двойки, вже тобі ніхто не повірить, на, забирай цю карту. Та чого, він можеш вгадати. Ну він сказав, в мене нема двойки, він зараз щоб не поклав, ну хто ж йому повірить. Хай записує. Сказати, що я якраз останнє парсі. О, все, нам пиздец. Профессионал садится за стол. Карты хаваем. А, так ты видел наши карты. Це був перший загиблий. Причому хлопець, з яким ми з першого дня разом, що, я не знаю, чи це така доля, чи як. Він дуже хотів, він навчався літати на FPV-дронах, дуже хотів бути там корисним. І такий збіг долі дивний, що він загинув саме від FPV-дрона у бліндажі. Оздоровительный центр «Донбасс». И в главных ролях «Молния». И окопные свечи. «Молния», а ну поприветствуй наших зрителей. Обстановка по кайфу. Гречку с куркой я ем я. Суп с гороховой сделал ветчиной, если быть точно. Ну, короче, у нас тут весело. У нього своє було уявлення про загробне життя. У нього не було такого, що типу, раб Божий, вічна пам'ять. У нього було так, що він відпочиває десь на пляжі, типу Канари, Майамі, Боб Марлі, Ямайка, Уід. Коротше, кайфують по повному. Не було такого, що всі там плачуть, такого не. І мені дуже не подобається, коли там починається якась оця, типу, свічечка, вічна пам'ять. Я, наприклад, мене кремувати і розвіяти по Дніпру. І щоб всі танцювали і радувалися, а не, блядь, плакали. Так же у «Молнії» було. Жорно, як ти? Чудово. Вже снігом. Навзаєм. Такой посадки мы живем. И такие норы тут нарыли предшественники наши. Сегодня ночью выпал снег, тут все в грязи. И ветер дует. Много норок. Мы сейчас делаем блиндаж. Наш батальйон там тримався, піздець, 2 неділі там тримався батальйон. Ніде ховатись, ніде оборонятись. І круглосуточно по 4 рази в день ходять підери в штурм. Хлопці сховалися в бліндажу, там було 4 чоловіка.
До них прилетіло 3 дрони. Перші 2 не попали взагалі. І дрони ці були не з вибухівкою, а з газом. Типа метана. Перший щолк розпиляє газ, другий щолк дає іскру, і воно загорається. Типа. Перші 2 не попали, третій попав в пройом. У мене є відео, як воно рвануло. Сука. Живой? Да. Блядь. Ебать нахуй. І через 5 хвилин прилетів 4-й. Молнія це побачив. Этот бахнув газ, почав виходити газ. Молнія почав вибігати, і в цей момент він взорвався. Так що весь взрыв пішов на Андрея, і з этого спаслись 3 чуваків внутрі там. Тобто, якщо б він не вибіжав, вони б всі 4 там погибли. Я вважаю так. Це чисто догадка моя. Але, на жаль, це не всі наші втрати, тому що Молнія загинув 6-го, а 9-го. Молнія загинув 6-го в обід, а 9-го о 7-й ранку загинув Рижий. Рижий це взагалі такий, настільки, ну, я навіть не знаю, це друг нашого морячка. І він сам до нас прийшов набагато пізніше, прийшов за морячком. Морячок дуже за нього просив. І тут він погиб. To byl tvůj nejbližší příjatel? Ну да, мы дружили давно, я же говорю. Лет 8, наверное, 10 может. Ну, я даже не помню, давно уже, очень сильно. Да, он хороший, он очень добрый такой. Ну, открытый такой, знаешь, он, блин, ну как даже сказать, ну такой душа, знаешь, вот он открытый, вот вечно он всем всегда поможет, там, знаешь, такое, ну. Свои заскоки, конечно, как у всех есть. Но он хороший был человек. Ти пробач мені, бо я сьогодні п'ю, пропиваю у другі пам'ять. Він звернув із земного шляху. Не бажаю цього, не бажаю. А ти знаєш, яким він був, яким ми його всі пам'ятаємо. Щирим, мужнім таким, добряком. Я таких більше людей не знаю. Він один міг смішити толпу, годувати братів та легко. Чому ж Боже не дав йому довгих років? Така халепа. Він свій шлях закінчив найгідно. Та в житті поробив багато. Хай його пам'ятають рідні. І друзяки, брати солдати. Друг, пробач, бо без тебе п'ю. Слів немає в повітрі навіть. Ти зірвався з цього шляху. Ти герой, тобі вічна пам'ять. Якщо людина буде йти, мене попередити. Он сразу погиб. Ну, под ноги прилетела мина, что разорвала. Лок выносил его. Я був на одній позиції, він був на іншій. Він працював з гранатометом автоматичним, а підери якраз на нас лізли. Ну, тобто ми спереду були, і вони лізли на нас. А він підтримував нас вогнем. І прилетіла міна. Прямо йому під ноги. Добрий ранок. І хлопці вас вітають. 2 таких чудодня провели. На жаль, з втратами, але хлопці готові продовжувати працювати. Всі заряд. У нас же пленка появилась. Паучок, бегемотик, ну пасарам. Ну, хоча кажуть, чоловіки не плачуть. Чоловіки плачуть, дуже сильно плачуть. Я вперше в житті казав
близьким про загибель. От я дзвонив, це Міша Трухан. От, він для нас рижий. І мені було важко, я подзвонив і сказав, я зміг тільки сказати, що там доброго дня. Я якусь там думав, якусь промову сказати, наскільки він там світла людина, і наскільки він для нас був важливий. З цього нічого не вийшло. Я лише сказав, Міша загинув. Ні, я сказав Михайло. Я сказав, Михайло загинув і все. Більше нічого не зміг сказати, я просто, я зірвався. Але, чесно кажучи, більше нічого не треба було казати, тому що на тому боці, не дроту, там просто впав телефон. Ми чули, бо це була гучномовець. Там просто впав телефон, там все істерика, і я зрозумів, що достатньо тільки 2 слова, а більше нічого не треба казати. Саня Лок намагався теж щось пояснити, каже, він був для нас важливий, я дивлюся, там вже екран, просто заставка. Я кажу, Саня, там вже зв'язку нема. Хто одебрав ten телефон? Оля, це його, дружиною вона не встигла стати, але вони збирались одружитись, тому я вважаю, що вона дружина. За кілька днів він мав поїхати у відпустку на весілля своє, але не поїхав. Макарон, сделай лицо убийцы. Да убийца не так выглядит. Злое. Макарон. Это убийца с лицом ребенка. Він завжди вірив в мене. Він казав, пробуй, пробуй, я тебе підтримую. Я тебе підтримую, роби, навіть якщо щось буде не так, все буде класно. І він мені в цьому якось допомагав. Також він змінив мою свідомість з приводу якихось поглядів на якісь речі, до якихось верств населення, наприклад, я могла ставитись трошки якось так запаскою, а він такий був дуже відкритий, і я теж стала більш відкритою, він навчив мене цьому. Тому і закохалась, що він так дуже підтримував і вірив завжди в будь-які ідеї, навіть якщо вони були якісь такі божевільні, скажімо так. Він дуже принциповий, дуже самостійний, в нього було багато хобі, він дуже інтелектуально розвинений, він працював в IT, писав також музику, в нього було все розплановано. Він любив планувати, в нього був план, де він буде через рік, через 3 роки, через 5. І він досягав своїх цілей, він був такою людиною, він дуже все чітко собі прописував, робив. Він ніколи не засуджував нікого, мені це дуже подобалось в нього, що він дуже добре ставився до всіх людей, різних рівнів, соціальних, різних рас, тобто в нього не було no judgment взагалі ні до кого. Це я дуже в ньому цінувала. І він був сміливим досить, він не боявся. В принципі, він такий, що він робив все, що він хотів. От в нього була якась ідея, і йому було байдуже, що думають інші. Він просто брав і втілював її в життя. Скажи, мій хороший. Хороший песик. Він ненавидів подорожувати, а я любила. І от ми поїхали в Швецію, наприклад, і він попросив поміняти квитки раніше, щоб ми звідти поїхали. Це було перший раз в моєму житті, щоб людина приїхала в нову країну, в якій ніколи не була. І за 3 дні, все обійшла і така, все, час вертатись додому. Все, давай, міняємо і їдемо. Каже, мені все ясно. Він каже, це просто витрата часу, я краще буду займатися справами. Він таким був. Але, мабуть, тому він мені подобався, що він був такий, в нього все було чітко. Еще в службу рыжий. Родина может спать спокойно, блядь. Слюни только еще, блядь, не текут. Темно, нифига не видно вообще абсолютно, ночь, кромешная. Там звезды что-то вроде там светятся, но луны нет.
И начинаются хлопки, короче. Я понимаю, что это снайпер. Пацаны такие, а что это такое? Я говорю, снайпер, бегом. Ну там снайпер такой, короче, наверное, как я скрипач, потому что не попасть в 4 тела, которые тупо ломятся в одни ворота, и поэтому надо быть, ну, полным дебилом. Короче, вылетаем мы в те ворота, за дом закрыли, сели, сидим. Пацаны начинают же велосипед изобретать. Сейчас пойдем, обойдем вот так, что-то это. А с той стороны уже смежники начинают по этому снайперу пулеметом отрабатывать. Я говорю, не, пацаны, сейчас пригинаемся, говорю, и по одному быстренько проскакиваем. Там как раз получится, что мы, ну, от него в другую сторону, ему целиться неудобно, ну, короче, пролетим. Угу. И вот это с этим снайпером утягались трохи. Дня 2 он там пытался что-то нам, где-то нас попасть. Днем уже что-то на СПшке там сидим, рыжие яблоки заметил, говорит, Лен, дерево, там, говорит, 2 яблока. Воды, короче, жара такая, воды вот так вот на троих. Я говорю, ну что, пойду слажу. Я говорю, ну давай, только так аккуратно, чтобы это, если что, там, дом развален, это если что, там нагнешь, там есть подвальчик такой. Угу. Пошел рыжий за яблоками. Начинается, короче, стрелять этот снайпер. Я что, вылез что-то туда, хлоп, смежники начинают стрелять. Мне не видно его там, у меня получается за зданием это, а ему там, ну, вот ему как-то там видно вот кусок, вот уголок. И вот он в этот уголок клепает, короче. Приносят этот рыжий яблоки, эти 4 штуки несчастные, короче. Мы там на этих втроем, короче, сидим на них и молимся. Блин. Есть никто не ест, потому что, ну, оставим на потом, когда больше сушняк замучает. Мы сходили за этими. Но потом того снайпера хлопнули все-таки. Смежники дожали. Рыжего. Рижий приєднався до нас одним з самих таких останніх, але він дуже по цінностям. Він відповідав цінностям підрозділу на всі 100%. То був побратим з великої літери. Я його бачив останній раз в день, коли він загинув. Я йому передавав підкріплення з кулеметників. Він мав їх проінструктувати і показати позиції. А вже через кілька годин я дізнався, що він загинув. Ну, у каждого свой ресурс. Да, у каждого там своего в голове там это. Допустим, ну, я не знаю, Рыжего когда убила, я не знаю, блин, неделю не разговаривала, грубо ходил, меня тоже так, блин, присыпало. Но все равно, не, я поеду назад. Буду херячить опять, сука, тварей. Чергове завдання для шведів. Чергова зміна позицій. Цього разу значно майже на лінії. І перше, що робимо, це копаємо. Андрюха, посміхайся. Смотря кому. Даже не Андрюхи не хочу послать, чем он занимается в свободное от работы время. Я говорю, братья на танке, говорят, только сбивает, ты не с лопатой фоткаешь. Мы на соляру-то. А, ты танкист? Вертолеты и танки сбиваю, бля. А, так лопатой же. Лопат? А, да, я же это просто... Тренировки такі у нас, да. Все добре. Вертольотні танки. Все під контролем. Працюємо. Шведи на роботі.
нічого не міняється. Я вже буду як чак, а чому мене не знімає? Кулемет, автомат, потім лопата, потім знову. Все як завжди. Рум-тур. Окоп-тур. Что ж, мы перекрыли правый фланг. Смотри, Колян, теперь какой есть навес. Давай, Колян смотрит. Охуенный. Можно стать за пулемет. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. А можно выйти, подышать свежим воздухом, ебануть с гранатомета. Молния. Блять. Молния обустроил окоп. Так тебе нравится? Мне нравится, да. І от почалась війна, він, типу, як айтішник, міг виїхати за кордон легко взагалі. В нього там мама, брат. А він вирішив так, що треба захищати. Він вивіз всіх в Польщу, а сам захищав. Так, у нас всі так. І Кеп теж відвіз всіх в Польщу і поїхав сражатися, правильно? Тому що це чоловічий поступок. Це не так, що типу, от я буду ховатись від мобілізації, тому що я не рожден воювати. А я, пиздец, рожден воювати. І Молния перший там вилазив із живота і кричав, що він там, дайте мені автомат. З кожним разом, коли ми бачились, він все більше змінювався. І якщо я навпаки змінювалася до такого стану любові до людей, якогось страждання до людей, якогось милосердя, то він ставав більш жорстким, більш жорстоким, більш таким, як сказати, патріархальним. І це було складно. Ми почали багато сваритися. Він дуже сильно змінився під час війни, його цінності, його якісь пріоритети в житті. І я розумію, це нормально. Я в цьому плані дуже емоційний, мені дуже важко це поки що. Хоча я розумію, що я вже доволі дорослий дядько і маю якось з цими емоціями, я не знаю, там владнати, але поки що так. От. Єдине, що я зрозумів, що поки ми там добре, виплакались ми там 10-15 хвилин, там заспокоїлись. Але, на жаль, війна не закінчилась, і основна наша задача – це обов'язково перемогти, залишити хлопців десь там, в кого де там, в кого в серці, в кого в голові, щоб була про них пам'ять, це 100%. І перемогти, і я не кажу помститись, це таке, це дуже так голосно. Треба перемогти. Треба перемогти, тому що єдине найцінніше, що в них було, це життя, вони його віддали. І воно не має бути от просто так. Воно має бути для чогось. Якщо так сталося, то воно сталося для чогось. Я не можу знайти пояснень для чого. Я б хотів, щоб такого не було, але я розумію, що повернути ми їх не можемо. Я розумію, що забути ми їх не маємо права. Jak byś chciała, żebyśmy zapamiętali Молнію? Як? Як героя. Бо це дуже сміливий вчинок. Я ним пишаюся. Просто те, що він зробив, він не вагаючись. Просто ми дізналися, що почалась війна 24 лютого. Це було 6 ранку, пів на 6 ранку. І одразу ми промоніторили, і вже о 9 ранку він знайшов пункт, де йти, і він взяв якісь речі просто. Я йому кажу, все, йди, давай, я буду вдома. Удачі. І він одразу пішов, не вагаючись. Тому я би хотіла, щоб його запам'ятали як людину таку дуже рішучу, дуже сміливу і героїчну. Бо те, що він зробив. Він загинув, захищаючи нас усіх. Я думаю, що кожні люди мають бути дуже сильно вдячними військовим і робити максимум для того, щоб якось їх підтримати і пам'ятати про те, що це звичайні хлопці, які туди пішли, і вони віддають своє життя. І тому ми маємо максимально їх підтримувати, донатити кожен день і пам'ятати про те, що вони там
для того, щоб ми могли от зараз знімати це кіно, сидіти тут. Бо деякі люди таке враження, що вони живуть поза цим. І я би дуже хотіла, щоб так не було, щоб всі були якось дотичні до цієї війни і всі брали участь. І волонтерили, і допомагали, давали гроші, або принаймні розповсюджували інформацію про те, що відбувається в Україні, за кордоном, або в тих спільнотах, де вони знаходяться. Бо це важко. І що це може торкнутися кожного. Бо, і що такі хлопці, як Андрій, вони ж гинуть кожен день. Це дуже боляче. Це все. У мене є дім, мама є, там собаки, є життя, там знайомі. Коротше, щось є матеріальне, але всередині пусто абсолютно. Dead inside. Мертвий внутрі, типу, взагалі. Там нічого не відчуваю. На похоронах не плачу, ніякого сожаління, взагалі нічого нема. Просто об'єктивно, раціонально, що підери повинні за це заплатити, і заплатити повинні своїми життями, максимально жорстко, щоб вони пам'ятали за що. От в мене така думка. Воно важко втрачати друзів, але цю біль можна тепер трошки так, як приборкати, да, якщо можна таке слово застосувати. Тобто ця біль, вона тут є, але ми розуміємо, що зараз не час, щоб там трошки віддавати їй можливість тебе гризти зсередини. Треба сконцентрувати ці сили на ту саму боротьбу. Тому що, коли вона тебе гризе, в тебе там втрачається енергія, можливості, сили, уважність. Тому для себе я так зараз трошки вирішив. Я після перемоги, я прийду до хлопців, я там поплачу, але потім. Зараз мені треба... Ну і до того ж, якщо я зараз буду трошки свою слабкість показувати, напевно, то і хлопці не будуть такі впевнені. Вони все ж таки думають, як вони не є, а я все ж таки командир вже так сталося. Я маю бути, напевно, сильніший, ніж вони. Хоча б емоційно, хоча б морально, хоча б своїм прикладом показувати, що хлопці, ми можемо боротися, і ми це зробимо. Тому от якось так, це сьогодні яке вже в нас? 15-ту добу я живу з такими думками. Після того, як ми втратили молнію, потім рижого. Якось так. Дуже хочеться вже перемоги. І дуже не хочеться більше втрачати хлопців і навіть пораненими. Але війна, вона продовжується і вона кожен день є.